Якщо ви професійний лижник, то це ще не означає, що ви зможете підкорити так званий стиль телемарк. Його особливість, в першу чергу, в спеціальних лижах, на яких п'ятка лижника не фіксується, як зазвичай, а навпаки, знаходиться у підвішеному стані. Зафіксований до лиж тільки носок. В зазвичайних лижах у вас черевик п'яткою до лиж зафіксований повністю. В телемарку ніколи п'ятка не фіксується. Друга назва телемарку – це вільна п'ята, свободна п'ята. Це як бігові лижі, просто трошки інакше обладнані, більш жорстке, лижі більш широкі для спуска згори. Любителів екстремальної їзди в стилі телемарк зібрав спеціальний фестиваль «Маскарайд», що пройшов на гірськолижному комплексі «Красія». І хоч лижний сезон тут і підійшов до свого завершення, це не завадило лижникам-телемаркерам показати все, на що вони здатні. Самі учасники кажуть, цей стиль дається освоїти не кожному. Тим, хто думає, що це дуже просто, якщо вмієш на звичайних лижах, я скажу, що забути треба все. Зовсім по-іншому будується техніка, зовсім інший принцип, ці присідання. Тобто це треба себе змусити, своє тіло, виконувати телемарк, техніку, а не техніку класичну, там карвін, наприклад. Катання у стилі телемарк – це не тільки спеціальне кріплення лиш, але й спосіб спуску згори. Телемаркери, аби повертати в сторону, повинні присідати, при цьому коліна повинні бути зігнуті. До того ж, треба піднімати п'ятку над лижами. Телемаркою вільна в тебе п'ятка, і ти можеш більше маневрувати, ніж в альпстайлі. І катати телемарк фрірайд набагато цікавіше, ніж звичайний альпстайл. І також це фізичні навантаження набагато більше, і відповідно більше втомлюєшся, тренуєшся цим і отримуєш задоволення від того. Стиль телемарк отримав свою назву від одного із районів Норвегії. Саме тут, ще за часів вікінгів, і зародився такий незвичайний стиль катання на лижах. Сьогодні любителів телемарку хоч і не так багато, однак щороку вони намагаються збиратись в одному місці, одягаючись старовинні скандинавські костюми, весело проводити час та популяризувати стиль серед інших лижників.